Вітаю глядачів телеканалу «Репортер» у нашому ефірі студії. Я її ведучий Юліан Аксьонов. І мій сьогоднішній гість – це Андрій Вагапов, представник партії «Європейська солідарність» та волонтер. І сьогодні ми будемо спілкуватись про досить гучну заяву Вітольда Фокіна. Це представник України у тристоронній контактній групі. Він заявив про те, що аби Україна швидше досягла миру на Донбасі і повністю вирішила цю проблему, потрібно провести абсолютно тотальну амністію і надати особливий статус не тільки окремим районам Донецької та Луганської областей, а ще й усім усієї області Луганській та Донецькій у адміністративних межах. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це дійсно приватна думка цієї людини? Чи так влада транслює своє бачення вирішення проблеми через такі заяви? Доброго дня. Ну, що вам можу сказати? Щось чути інше від людини, яка прийшла з часів навіть не Януковича, а ще Сталіна. Він працював ще при Сталіні. Ну, можна щось інше очікувати? Він працює повністю по плану Путіна. Навіть у Сполучених Штатах Америці були затримані співробітники спецслужб Росії, які намагались просунути цей проєкт саме такий, як Вітольд намагається просувати зараз в Україні. А 2 роки тому вони намагались просунути це Трампу. Тобто співробітники спецслужб Сполучених Штатів, які працювали на Росію, і саме ці співробітники просували цей проєкт. Вони зараз сидять по тюрмам у Сполучених Штатах. У нас ця людина, яка має сидіти у в'язниці, вона входить у контактну групу. Ну, вибачте, що? Ну, це повністю план Путіна. Це повністю люди Путіна. І як можна долучати до групи, яка вирішує, це не тільки питання Донбасу, це питання всієї країни. Якщо зараз провести вибори на окупованих територіях, то саме ті люди, які вбивали нас, українців, наших побратимів, гвалтували жінок, дітей, яких потім я займався реабілітацією тут у Одесі, це їм все пробачити і сказати, ну, давайте, вибачайте, усе буде добре, працюйте на благо Росії. Але ми не Росія, ми Україна. Андрій, що цікаво, після цієї заяви пройшла зміна риторики. Після того, як на це відреагував міністр МВС Арсен Аваков, потім була реакція від Давіда Рахамі як уособлення думки правлячої партії «Слуга народу». І потім ми чуємо заяви Вітольда Фокіна, буцімто мене неправильно почули, і це не так, як я хотів сказати на самому ділі. І що головне, за нього, так би мовити, вступається Кравчук, який є головою тристоронньої контактної групи. Як ви вважаєте, це намагання якось... Це намагання перевзутись у стрибку. Ось що це таке. Намагання перевзутись у стрибку. Тобто вони заяву зробили, зрозуміли, що не проходить, як у тому старому анекдоті про прораба, який надає список послуг, які там були отримані власницею квартири. І там поклікав обоїв, то, там прокатило 5 тисяч. А запитує, що таке прокатило 5 тисяч? А викреслюємо, не прокатило. Ось не прокатило. Але вони озвучили вже свою позицію. І їх позиція зовсім не відрізняється від позиції Кремля. А позиція Кремля – це окупація більшої частини України. Вибачте, навіть у Харків, який я вважав більш проросійським містом, ніж Одеса, але навіть у Харкові люди, які побачили військову техніку на границі, біля границі, її можна побачити у бінокль з Харкова, вони вже говорять, типу, ні, нам Росія не потрібна. Навіть на українську переходять. А у нас що? А у нас сталіністи йдуть до влади
їх кравчуки просувають у трьохсторонні групи представляти інтереси кого? України? Представляти інтереси України повинні атовці, той самий там жінки, які постраждали від рук росіян, волонтери, а не, вибачте, старі маразматики, які намагаються здати частину України і зробити СРСР-2. У продовження вашої думки, з одного боку, нам кажуть, що Кравчук та Фокін – це люди з вагомим досвідом політичним, адміністративної роботи. Фокін взагалі виходить з тих регіонів, і він буцімто повинен найкраще розуміти людей звідти. Як ви вважаєте, чому саме ставка робиться на цих людей? Чому там немає молоді, як ви кажете? Ну, що, нові обличчя, яким під 90 років, скільки там, 87, здається, років. Чому робиться ставка на цих людей? Цікава думка в мене є стосовно цього. Більшість, хто підтримує проросійські партії, більшість, хто підтримує Росію, більшість, хто підтримує анексію Криму, це люди похилого віку. Тобто молоді дуже замало серед них. Тому, я гадаю, вони розраховують на електорат саме такий, що вони почують: о, прийшла людина, яка ще з Сталіном працювала. Значить, буде усе добре. І більшість перед виборами пойде і буде голосувати за тих, на кого вкаже він. Він піде до якоїсь зараз там ОПЗЖ, там «Слуга народу», наприклад. Буде голосувати за «Слугу народу», тому що там сталініст. Сьогодні з'явилася інформація від Дениса Казанського та інших людей, що мають, що дотичні до цієї теми. Вони казали, що сьогодні було спілкування, вибачаюсь, не сьогодні, а 2 вересня було спілкування Кравчука та Гризлова, який представляє Російську Федерацію. І буцімто Гризлов дуже перейнявся, навіть вимкнув відеозв'язок, покинув це. І люди кажуть, що Кравчук змінився повністю, він став на державницькі позиції, сказав, що є червоні лінії, і вони досить такі жорсткі, за які Росія хоче нас вивести, але ні, хлопці, буде так, як ми скажемо. Скажіть, будь ласка, це так його лінія поведінки буде проходити далі, чи це у контексті того, що трапилося з Фокіним? Це у контексті того, що трапилося з Фокіним, для того, щоб зняти накал. Це моя позиція стосовно цього. А для того, щоб показати, ви ж дивіться, я проукраїнський, я навіть державною розмовляю. І червоні лінії, вони вже багато часів тому були знищені. Через них переступили, їх розтоптали. І скільки разів робились ці нові червоні лінії? Є одна червона лінія. Росія виводить свої війська з окупованих територій та з Криму. Ми утримуємо кордон з Росією. Ми затримуємо усіх, хто залишився терористів на окупованих територіях. І тільки після цього, коли на цих територіях буде українська поліція, українські військові, українська влада, тільки після того можна робити вибори. Ніяк інакше. Тому що це гра на Росію. Це гра у наші ворота. Ми, якщо пойдемо на цей крок, ми заб'ємо м'яч у свої ворота. Чому у свої ворота? Тому що провели вибори. Наступний крок який? Ті, хто нас вбивали, становяться мерами, депутатами міських, обласних рад. А потім наступний шлях. Що вони говорять? А Донецьк, Луганськ не мають нікого у Верховній Раді. Перевибори.
Що далі? Повернення Януковича, Азарова. Ці огидні мотороли та інші, благо, що хоч вони зашкварені, да? Але саме такі, такі самі, як вони, будуть сидіти у нас у Верховній Раді? І терористи будуть керувати нашою країною? Це їх план? Ну, зараз вони зробили крок назад. Інформаційно зробили крок назад. Завдяки Кравчуку. Але для чого? Практично ні. Та, практично. Практично це крок назад для того, щоб зробити ривок. Так вони постійно так це роблять. Тобто громада подивилась по типу так, ну все, вони цього робити не будуть. Повертаємось до іншого якогось питання. Займаються іншим питанням, вони тишком-нишком проводять це питання, як вони хотіли. Так само, як з гральними автоматами з казино. Буде тільки у п'ятизіркових готелях, все, навіть можна у трьохзіркових. Трьохзіркові можна і в хостелах, і та інше робити. Ну, вони це роблять тільки для своїх кишень. Тільки для своїх кишень і для вигоди Росії. Ви не тільки представник партії «Європейська солідарність», а ще й волонтер, який безпосередньо займається реабілітацією бійців і учасників бойових дій. От цікава думка людини, яка безпосередньо контактує з такими людьми. Як вони вважають, як вони бачать вирішення цієї проблеми? Ви знаєте, я почну трохи з жарту. Я кожного дня бачу бійців, які мають травми, хто ампутації, хто акубаротравми, контузії, якісь поранення. Після проходження терапії це вже, звісно, смішно, тому що це чують постійно і терапевти у дельфінарії. Бійці говорять, дельфіни, от ми побули з дельфінами, вони дуже дуже розвинуті тварини, дуже умні. Гораздо умніше, ніж 73% населення України. Я гадаю, що це є відповідь на поставлене питання. Я не зустрів ось з січня. У нас пройшло реабілітацію десь 840 атовців. 840 атовців. Це не державні кошти. Це виключно ініціатива дельфінаріїв мережі НЕМО у Одесі, мережі НЕМО у Харкові та мережі ОСКАР у Трускавці. Вони за власні гроші реабілітують атовців. Без будь-якої підтримки. І що я можу вам сказати стосовно цього? Це моментами огидно, тому що, наприклад, у Сполучених Штатах Америки ця програма діє офіційно з 1984 року. З 1994 року вона повністю підтримується Міністерством ветеранів та сплачується уся реабілітація. Канал 1+1 жодного разу. Це, по суті, можна сказати, що це провласний канал, це канал Коломойського, це канал Зеленського. Жодного разу не дали інформацію стосовно реабілітації бійців. Ось вам позиція влади. Позиція влади на бійців їм. Ви розумієте? З високої башні. На жаль. Що бійці кажуть? Бійці? Якщо я буду повторювати, то це буде протизаконно. Ну, я розумію. Тому що всіх це дуже-дуже достало. Дуже достало. Вони зараз говорять, тобто ми їх захищали, а зараз мені соромно своє УБД доставати? Ну як так? Говорять, відходити від Широкіно. Скільки бійців загинуло, коли були бої за Широкіно? Відійшли навіть від Станиці Луганської. Що у Станиці Луганської зараз? Вчора терористичний акт. По Станиці Луганської розгулюють хто? Російські військові у іншому одязі. Там, з закосом під голубі каски у них там зробили цю структуру.
А що робити сім'ям бійців, які загинули на цих позиціях? Які звільнювали ці села, ПГТ? Що їм робити? Розповідати своїм дітям, що їх батько помер просто так? Тому що прийшла нова влада і сказала, слухайте, це громадянський конфлікт, це мене не напала Росія. А саме до того все це і веде. Ця зелена влада говорить тільки так. Завуальовано. Розповідає про якісь червоні лінії, яких не існує. Я вам дуже дякую, Андрій, за цю змістовну і дуже болючу розмову. Я нагадаю, що у нас у гостях був Андрій Вагапов, представник партії «Європейська солідарність» та волонтер. Я сподіваюся, що наші представники у тристоронній контактній групі зможуть вирішити проблеми, знайти якесь зважене державницьке рішення. Бережіть себе, бережіть мир і залишайтесь, будь ласка, на репортері.